На третину здорожчав великодній кошик для черкасців. Цьогоріч містянам доведеться викласти на 300 більше, ніж торік. Це за підрахунками нашої Наталії Кириленко. Напередодні свята вона подалася базарувати разом із акторкою черкаського драмтеатру Анною Куриленко. Прицінившись, підсумувала, що цінники на великодні ласощі неабияк кусаються. Привіт, Аню. Привіт. Ну що, ходімо базарувати? Ходімо. Озброївшись списком традиційних продуктів до великоднього столу, спершу рушаємо обирати великодній кошик. Великий, маленький та на будь-який гаманець. Щоправда, дещо дорожчий, ніж торік. Скажіть, будь ласка, в яку ціну ваші корзинки? Така маленька 80 гривень може так. бути. Отака 100. А ця біженька 100? Да. А така? Така 150. 150. Так. Ну це на велику сім'ю. Так. Давайте, мабуть, таку. Із новеньким та ще пустим кошиком прямуємо його наповнювати. Беремось за чи не найдорожче – м'ясо. Тут картина схожа, воно теж додало в ціні. В яку ціну у вас м'ясо таке, щоб мені зробити буженіну з нього? За биток ще тиждень тому на ринку просили 90 гривень, нині ж усі 120. За м'ясом полізли вгору і ціни на домашню ковбасу. Втім, покупців це не лякає. В яку ціну у вас домашня ковбаска? Ціна, дивіться. 170. 190. Ага. Прицінившись, беремо лише пів кілограма. Потім рушаємо за великоднім солоденником. За паску на ринку просять від 20 до 100 гривень. Так, дуже вкусна пасочка. І свіжі вони. Свіжачі, тільки завезли. Додав у ціні і сир, тиждень тому за кілограм якого просили 40 гривень. Нині усі 60. А давайте цей, пів кілограма, якщо можна. А ще до святкового кошика, який годиться, кладемо зелень, хрін та яйця. І одразу отримуємо консультацію. Фарбувати краще такі чи білі? Смотри, як і курі, розумієш, ще ні. Це не залежить від кольору яєць, так? Да. Це залежить. Скупившись, підсумовуємо. Навіть мінімальний великодній закуп цьогоріч неабияк спустошить кишені черкасців. Побазарували, скільки обійшовся пасхальний кошик? Ну, отже, з того скромного, що ми придбали, 20 гривень маленька пасочка. Зелень нам обійшлася в 15 гривень разом. Яйця 20 гривень за десяток, це домашнє, бабуля сказала. 30 гривень пів кіло творожку. 20 гривень дуже класного крону, домашнього теж. 115 – це буженіна, і жінка говорила, що дуже гарний шматок. І кільце ковбаски теж пів кіло, 80 гривень. Загалом? Більше 300 гривень. Більше 300 гривень. Анічка, смачної Пасхи. Дякую, Наталя. Всім гарної Пасхи. До харчового кошторису ми не зарахували вартість корзини та традиційного церковного вина. А це майже 200 гривень. Якщо ж містяни планують докласти в кошик ще й овочів, доведеться викласти не менше сотні. Наталя Кириленко, Владислав Тягун, Віка новини.